Середмістя Харкова – потрощені історичні будівлі, житлові будинки, магазини та автівки. Близько 2-ї години ночі російські окупанти знову випустили ракети по цивільних об'єктах. У будинку, біля якого упала ворожа ракета, тепер важко знайти уціліле вікно, а його мешканці і досі оговтуються після нічних вибухів. 98-річний Григорій Ваксман ділиться і уявити не міг, що колись знов житиме під час війни. Я слышав, це громко, це був такий стук, аж що пошаталось з тої сторони. Там стекла, і з цієї сторони мало, з тої сторони всі стекла, які виходять туди. Було невероятно, було велике зариво, потім був сильний дуже взрив, і потім посипалось, зараз зрозуміло, що асфальт. У сусідів стекла посипались. У нас всі сюди виходять, тому... повезло. Та й з розбитими вікнами люди були недовго. Від самого ранку наслідки прильоту вже прибирають комунальники. Ось бізашиваємо вікна, щоб людям було, як сказати, ні вітер не дув, нічого такого. Працюємо з самого утра, до останнього. Последние квартиры, будем зашивать все. Каждая квартира, разбиты окна, все балконы побиты. То есть работаем, ребята снимаются меры, мы здесь нарезаем мозги, носим, зашиваем. Осторонь не залишилися і звичайні харків'яни. Близько 200 людей з різних куточків міста з'їхалися на місце обстрілу, аби прибрати улюблене місто. Серед них і Валентина Вікторівна. Раніше, каже, працювала в Салтівському трамвайному депо, та після того, як ворог зруйнував його, просто сидіти вдома не змогла. Ми були і на Думі печаті, і де ми тільки не були. 35-ї школи розбирали на основі. Везде, і по центру. Работаємо, тому що город должен жити. І я должна тут жити. Разом працівники встигають не лише усувати руйнування, а й займатися благоустроєм. Оновлюють розбиті дорожні знаки, замінюють зірвану тролейбусну мережу. Во-первых, тут это все харьковчане эти люди, все не безразличны к судьбе нашего города. Всем это интересно, всем хочется, чтобы наш город таким же и остался чистым, каким он и был. Многие города, честно говоря, они до войны такими не были, как наш Харьков сейчас во время войны. Если проехаться по городу, он абсолютно чистый. Тут, вы если посмотрите под бордюрами, вы бумажки тут не увидите. Люди до такой степени работают самоотверженно и четко, что это просто надо им отдать должное. Люди запевняють, додому не поїдуть, поки повністю не приведуть до ладу цю частину міста. І додають, якщо буде потрібно, щодня вставатимуть до роботи аж до самої перемоги. День в день, полгода, город б'ють. Нет ні одного спокійного району. Звісно, все тяжело. Виживемо, встроїмо, встановимо, буде ще краще. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров, Харківські звістя.